Доброго мирного дня вам. Сьогодні бінго. Наскільки там будуть важкі завдання. Перше, які приманки. Друге, які рекорди будуть. Водоспад Вікторія. Локація. Такі цікаві інколи гравці попадаються. Своєнравні. Одного із гравця хочу показати. Не знаю, правильно це, неправильно. Доцільно, недоцільно, але загострюють на собі увагу. Тому я знову не скинув трофеї. Кубок знову. Кубок Мілфи. Каліфорнія. Ще й патріотів Мілфи. Повний набір приманок. Мені інколи пишуть коментарі, можна вступити в клан. Чомусь в останній час іноземні гравці. По-перше, мені дуже приємно, радий буду бачити всіх в своєму, в нашому клані. Але є одна умова. Потрібно активно набивати гачки. Активно в 11 КП. Мінімум 150 в п'ятницю. Не розтягувати, а відразу в п'ятницю 150 гачків, як можна скоріше набивати. Це моя до вас вимога. У відповідь на ваше можна грати, не можна грати. Можна. Але максимальна активність по гачкам. Одночасно теж питання до гравця. Гравець постійно запитання інколи ставив. До жодної поради не дослухався. Я не бачив, щоб якось змінив після відповіді, після поради свої дії. Вийшов з клана, нагадаю, невелика втрата, абсолютно, 210 рівень, і при цьому навіть 2К гачків немає. Дивлюся, губа не дура, знайшов сильніший клан, але особиста моя думка, гадаю, ти тут довго з своєю грою не просидиш. Ти гадаєш зайти в сильний клан відносно і грати без проблем, отримувати, можна сказати, на халяву нагороди. На халяву тебе ніхто тримати не буде в сильних кланах. Це хто не мав справу з сильними кланами і не мав справу з їхніми вимогами. Буде цікаво подивитися на тебе з часом. Поїхали. Мормир. Якийсь там. Що у мене з деревом? Мормир.
Абсолютно не прокачане дерево у мене. Африканська щука. Провальне дерево. Не знаю, яка там друга дошка, а точніше, яка там легендарна. Сьогодні у нас лихоманка підсилювачу. Щодо неї, не знаю, відкривати, не відкривати. Останній раз вистачало 7 етапів, щоб забрати останню. «100 перлин всього-навсього. Кубок патріотів. Витратити валюту. Нових приманок кожного дня спеціальних не буде. Таке тло. Це вперше не буде спеціальних. Які у нас там суперники? Мої вітання нашим кланам. Деякі знайомі клани. Хто у нас там перший? Легендарна 57. Щука, є ліцензія. Добре. Можна буде якось витягти. По завданню буде видно, яку краще потім прокачати. Патріотичний трофей. Просуватися в події. Змінили завдання. Такого раніше не було. Не буду поки що це виконувати, нема часу. «53». Мармир 60. Це надрекорди. Це надрекорди. «57», «56». А в мене там суперзаряди залишилися.
Як добре, ще й 240. На то все на особливо. Олівія, якщо мене дивишся, я мав на увазі за бонус для змагань. 4-та позиція в мене. Ось цю позицію мав на увазі, потрібно мати більше 6 плюс. 4-ту позицію в ліцензіях, бонус для змагань. В тебе там 5,1 на Мальдивах було, а потрібно мати 6,1. $36. Це вони вимагають дуже багато. $53,400. $25-26, это монстр. 36,600. На перший погляд то всі 15 зірок. Прокачаю епічно. Ні, поки що не буду качати. Великий турнір. Мої вітання нашим гравцям. Спочатку виловлюю незвичайні, щоб вони вже не путалися під ногами. Не забувати про лихоманку. Повинні дати без відкриття. За 100 перлин. Повинні дати останнє. Але хто зна, з якої ноги вони сьогодні встали, тому 100% не можна так уже стверджувати. Дадуть забрати останню в посилювачах без відкриття перлин. Без відкриття додаткового завдання. Це я втрачу ваш час, глядачі. Не можу нічого іншого. Потрібно незвичайні наловити. Дуже швидко закриваються завдання. Частіше пробили б такі лихоманки, дріб'язкові завдання, але в той же час хоча б якісь нагороди падають і приємно. А так впусту зливаєш ці всі.
57. Майже переганяю. 60. У мене запитували, чому нема субтитрів до вчорашнього відео. Не знаю. Інколи YouTube не перекладає. Я завжди намагаюся субтитри робити. Один раз помітив, субтитри з'явилися, коли минуло декілька днів. Зараз дивився субтитри до вчорашнього відео, так субтитри і не з'явилися. Маю таку думку, можливо, музика звучала, більшість відео, тому субтитри не переклалися. Але це так, допущення. 100% не знаю, чому немає субтитрів. Prepare for hyperdrive. Гола локація. Не знаю, як у вас, в мене дерево нуляче. З одного боку дуже погано нам ставляють такі локації, а з іншого боку добре, хоча б потроху локації прокачуються. Якщо б нам ці локації не вставляли, то взагалі б ці локації нулячі в нас були. А так, інколи вставляють ці локації. Нерідна вудка. Потрібно буде подивитися, рідну вудку пошукати. Жетони. За жетони завжди супер. Що в нас там? Якраз вам покажу. Можна останню забирати, не можна, не відкриваючи перлини. Не затрачуючи 100 перлин. Елітна. Перша елітна. Посилювачі майже закрив і залетіла перша тільки елітна. Комбо досить велике на цій локації. Навіть не 13 зірок, рекорд є. 1 в 1 сонар показав.
60. Звісно, з такими снастями не зробити рекруту. Так, не відкриваючи перлини, 100 перлин, не витрачаючи, можна закрити на лихоманку. Знову жетони. Жетони то супер. Далі мені не потрібно йти, далі мені не цікаво. А в тому завданні, там, наскільки знаю, якщо не змінили, стоять всі підсилювачі. Абсолютно всі підсилювачі. Що у нас тут? Поєдинки. А на легендарній знову немає поєдинків. Буде таке перше відео. Виклик мені не взяти, вже 3-те місце. Не хочу в холосту ганяти посилювач. Зустрінемося в другому відео.